Даруємо Лібертанго, початок сезону. Перших у новому сезоні відвідувачів гостинно зустрічає оркестр. Під музичний акомпанемент глядачі поспішають зайняти свої місця у залі. Цікаве дійство очікую. Завжди відкриття театрального сезону – це свято, бо для мене театр – це такий центр культури. Хочу, щоб було дуже цікаво. Я люблю все таке містичне, Івана Купала. Я думаю, що я буду, буде хороше впечатлення в мене. Я очікую нового дихання, бо відчулося нове дихання, молода така. По-перше, струя режисерська у театрі сьогодні з'явилася, і саме цього я очікую. Корні, які вот здесь заложені, вони виросли в прекрасне дерево, могуче, добре. Смотрите, скільки людей зібралось, у них не пропав вкус к театру. У кожній ноті національний присмак буття. Музичним оформленням вистави. Займався артист театру Петро Чіляля. Найінтересніше, на мій взгляд, це масові сцени. То, чим не може похвастатися приїжджий театр. 50 чоловік на сцені, і всі поють, всі танцюють. Все музикальне оформлення виконано в стилі фольк-модерн. Ми не використовували оркестр в цьому році. То есть все в акапельной форме. Больше ничего говорить не буду. Приходите, ждем. Сповнена автентики справжнього українського колориту, вистава розкаже глядачеві життєву історію. Таке могло трапитися і з кожним, хто хоч раз був заручником шаленого кохання. В основі дії – любовний трикутник, що врешті-решт призводить до трагічного фіналу. Моя роль в цій всій історії – оградити свою сестру. Как защитить ее от такой ситуации в жизни, в которой она оказалась. Но, к сожалению, не удалось. Это поучительная история. Я надеюсь, что кто-то задумается в жизни, чтобы такого не произошло. Палашка закохується в молодого Василя. Той спочатку відповідає взаємністю, але їх щастя триває недовго. Хлопця полонить інша, молодша Галина. Через ревнощі покинута жінка наважується позбавити суперницю життя. Вона просто одержима була. Може бути, це жінське одиночество. Від її муж ушов на війну. Видимо, тут вона дуже сильно полюбила. І їй було, може бути, то вона, може бути, бросала, а тут її бросили. От це, мабуть, якби її... І крутнула сильно так. Мені лично кажеться, що за мужчину взагалі не стоїть боротися. Зачем? Пусть вони за нас борються. Інший бік кохання і пристрасті. Чим він може обернутися для людини, коли на кону люблячі серця? Дізнатися це і ще раз відчути магію Купальської ночі сумчани зможуть 1 листопада. Анна Світлична, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ.